22 жовтня «Європейська солідарність» Ірпінської ОТГ та громадська спілка ОСББ «Ірпінь» підписали меморандум про співпрацю. Метою документу є об'єднання зусиль та спільна діяльність, яка направлена на захист інтересів ОСББ. ОСББ – це первинна ланка взагалі самоврядування. І на сьогоднішній день, на жаль, в нашому місті безліч проблемних забудов, які залишені саме на поталу ОСББ, і вони, на жаль, так само не отримують ні фінансової підтримки, ні підтримки міста, навіть документальної. Тому ми на сьогоднішній день, якраз після того, як була створена ця громадська спілка ОСББ «Ірпінь», вони вийшли з пропозицією для того, щоб все ж таки ми закріпили на папері всі наші домовленості, які ми тут на круглому столі озвучували. Руслан Шевчук – голова громадської спілки ОСББ «Ірпінь». Він зазначає, що радіє такій співпраці з ЄС. Я радий, що «Європейська солідарність» дуже швидко і без заперечень, без ніяких погодилась на підписання цього меморандуму, бо насправді пункти, які там в цьому меморандумі, вони життєво важливі для ОСББ, і без них важко рухатися вперед і розвивати цей напрямок. Зважаючи на те, що Ірпінь – саме ОСББшне місто в Київській області, нас уже, мабуть, уже десь близько 306. І щотижня, як показує зараз статистика, десь 2 ОСББ нових створюються. Руслан Шевчук зазначив, що підписання меморандуму передбачає 5 головних пунктів. А саме питання співфінансування міста та ОСББ, створення кабінету при міській раді та виділення постійного міста у ЦНАПі для прийому. А також створення так званого револьверного фонду. Це так звана каса поворотної взаємодопомоги. Це будь-яке ОСББ на будь-які свої проблеми може звернутися за якоюсь сумою, отримати її на рік безвідсотково і через рік повернути там рівними частинами. П'ятий пункт у меморандумі – це надання квотованого міста у виконкомі. Руслан Шевчук зазначає, що вважає неприпустимим, що досі ОСББ не представлені у виконавчому комітеті. Чоловік зазначає, що в їх об'єднанні достатньо кваліфікованих людей у різних напрямках, які в змозі гідно роздивлятися питання та голосувати в інтересах громади. Юлія Власенко, Богдан Ляховець, інформаційна агенція «Погляд».